Як на мене, то немає в світі людини, яка б повністю була задоволена своїм життям. Ми так створені, аби нарікати та жалітися на свою долю. Іноді навіть не помічаємо, що комусь може бути набагато гірше, і наші проблеми зовсім не проблеми, а тимчасові труднощі. І, звісно, не знаю, що трапилося у героїні цієї історії, але, напевно, не від хорошого життя вона з тримісячною дитиною на руках та ще й пішки вирішила піти з України в іншу країну. На пункті Шегині прикордонники її і побачили. Мандрівниця громадянка Конго. Жінка в обхід прикордонників намагалася дістатися Польщі. При собі 26-річної жінки були паспорт та посвідчення на тимчасове проживання в Україні. Втім, обидва документи були недійсними. Правоохоронцям вона розповіла, деякий час проживала в Одесі, а після того, як закінчився дозвіл на перебування в Україні, вирішила самостійно дістатися Європи. Але при собі вона не мала жодних теплих речей, не було і їжі. Страшно уявити, що могло бути з немовлям, якби їх не помітили прикордонники, не передали лікарям і не нагодували. Після медичного огляду жінку разом із сином розмістили у пункті тимчасового тримання іноземців. А ось що із жінкою робити з приводу спроби незаконного перетину українсько-польського кордону, далі вже буде вирішувати суд. Наступна новина із Одеси. Тамтешня поліція відзвітувала, їхня боротьба з наркотиками не припиняється. Цього разу вони завітали з обшуками в оселю місцевого жителя. А там суцільні кущі конопель. Подивіться, в них можна навіть заблукати. Правоохоронці з'ясували, чоловік з листя конопель виготовляв наркотик канабіс. Щоправда, він розповів, продавати його не хотів, зберігав виключно для себе. Слідством за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 «Незаконне зберігання наркотичних засобів без мети збуту» та частиною 1 статті 310 «Посів або вирощування конопель». Така собі пристрасть до наркотиків може перетворитися як у штраф, так і в тюремний строк. Наступна новина про ще одну згубну звичку, яка вже зламала не одну долю. Мова про алкоголь. В одному селі Дубенського району, що на Рівненщині, поліцейські побачили величезний склад нелегального алкоголю. Бачите, ось він у пляшках та у ящиках. Правоохоронці кажуть, побаченим шоковані, а місцеві додають, не раз бачили, як сюди заїжджали якісь сумнівні автобуси. На складі чимало алкогольних напоїв різних видів та марок. Правоохоронці кажуть, товар вилучили. А ось власників цього добра на місці не застали. Тож найближчим часом копи повинні їх розшукати. А у Дніпропетровській області поліцейські боролися із марихуаною. На власному подвір'ї в селі Іларіонове чоловік тримав 32 кущі конопель. Рослини були ретельно доглянуті та оброблені, а частина марихуани висушена, подрібнена та розфасована. Для продажу він заготовив аж 10 кілограмів готового продукту. Правоохоронці вже на місці з'ясували, 38-річний затриманий вже має кримінальний досвід. Наркотичні засоби копи забрали на експертизу. Зараз вони вирішують питання про відкриття кримінальних проваджень. Тим часом у Луганській області поліція відшукала схорон зброї. Кажуть, власники цього багатства – представники незаконних збройних формувань. Полісмени дізналися про можливу диверсію, яка має відбутися в одному із селищ. Почали перевіряти інформацію і встановили. Поблизу села Трьохізбенка сили незаконних збройних формувань планують підготувати черговий вогневий капкан та завдати чималих втрат українській армії. Кримінальне провадження відкрите за статтями «Замах на злочин» та «Терористичний акт». Як ви бачите, небезпека може підстерігати на кожному кроці, тож намагайтеся берегти себе та не втрапляти в неприємні ситуації.